Коли батьки віддають свою дитину медикам на лікування, чи можуть вони бути впевненими, що їй проведуть ретельне обстеження, а не нашкодять здоров'ю? У інтернеті я натрапила на відео про стан дитячих лікарень в Україні та роботу медперсоналу. Біля дверей підвідки. Ага, давайте ванну беремо. Запах і жарчина. Вже там при вході в палату, кажете. А вон двері. Ну зараз зробимо. Ні, зараз ви не зробите, тому що бачу ваш колега, він в стані алкогольного сп'яніння. Куда? Де сталося? Сереж. Що сталося? Від вас не алкоголь, розумієте? Я зараз підніму, дійду до генерального директора вашої клініки. Може це відео побачить міністр медицини? У таких тяжких умовах проживають матері. Через металеві отакі ступеньки вилазять через вікно, щоб посушити білизну. Я проникнув до дитячої лікарні, щоб з'ясувати, чи всіх правил дотримуються медсестри, коли роблять ін'єкції та ставлять крапельниці. А я з'ясую, чи можна безпечно пройти медичне обстеження дитині у поліклініці та зробити щеплення без жодної шкоди для здоров'я. А я з'ясую, наскільки лікарі уважні у пологових будинках до породіль, так що захищають медсестри новонароджених від бактерій та інфекцій. Сьогодні у нашому розслідуванні. А що такое вірус? Я не знаю. Захворювання передається через повітряно-крапельний шлях. Доки рак свисне. У чому секрет черг в дитячій поліклініці? Я хочу – приймаю, хочу – не приймаю. І ніхто мене не має права заставити. Ніхто! Ауфідерзень! Невідкладна дитяча допомога по-українськи. Як діють лікарі, коли дитині зле? А чорт, ми будемо йти в палату? Це палату. Тому це буде на дитину дитиною і радше, чи що? А також ексклюзивне розслідування агентів у пологовому будинку. Як доглядають медсестри за немовлятами, коли їх забирають від мам. Потім вона цими ж руками почала лізти ребенку в рот. Телефон тебе відповіли, і ожидають, що, понимаєш, там 5 звезд ходить тут. Все включено. Від сьогодні я медсестра у дитячій лікарні, де перевірю, як працює медперсонал і як лікують дітей. Так як в мене є медична освіта, мене взяли сюди без проблем. Я обучалась в медицинському коледжі 4 роки на медсестру широкого профіля. Це значить, що я маю право працювати в будь-якій сфері в медицині. Я обрала цю дитячу лікарню в Броварах не випадково, адже в інтернеті знайшла скарги батьків на роботу її медпрацівників. Попали ми в лор-відділення з температурою 40. Сразу же, без постановки діагноза, начали колоть антибіотик. Халатний осмотр врача-окуліста. Вместо забитого сльозного канала лечили конъюнктивіти различные. В связи з чим лечение було гораздо болезненнее для малыша. Это ужас. Когда я сказала, что мы по скорой, у нас температура, диарея и рвота, нам сказали, что у них обход. Сказали ждать. Розпочинаю своє розслідування зі знайомства з завідуючою дитячого відділення Оксаною Григорівною. Добре, Олеся. А де медсестра? Там ще у себе? Так, все, вони там ще. Ага. Оце досі. А це її напарниця Алла. І вони перші, хто водять мене у курс справи. Наш робота сходить і постова робота, і медсестрійська робота. А ви скільки вже роботуєте? 19. Ого. Дивіться, це наш кріот. Ми беремо світло. В хорошей больнице по правилам должен быть манипуляционный стол и должен быть просто стол, где ведут записи. В этой больнице был только один стол, который постоянно протирался, но тем не менее за ним происходило все. Стол протерли, я сначала не поняла, что происходит. Нет, мы помыли стол. А как это? Первое, что мне начали рассказывать, это вовсе не какие-то такие чисто медицинские вещи, а
отчетность, бумажная работа. УЗИ, рентген, гранти, это треба походу. Это они больше здесь там работают, они походу тебе расскажут. Потому что так, так все так, что я тебе буду рассказывать. Рина Ивановна, поехали. Я вже всі є. І тільки но я заступила на стажування, як нас усіх збирають на ранкову п'ятихвилинку. Вікторія Вікторівна робила обхід на пральні зранку, а там були положення. Вікторія Вікторівна – це завідуюча лікарні, якої сьогодні немає. І вона, я так розумію, після своєї чергової перевірки нагадала медперсоналу про їх обов'язки. Цікаво, а тут що про них не знають? Ну, я розкажу вам, пані, наказ старий. Просто білизну ми збираємо тільки біля палати, біля постелі. Ми не виносимо, ні на коридорні труси, ні не розсортовуємо. Рукавички, тапочки, які миються, посилочку, маску взяли. Тобто медсестри до цього збирали брудну білизну хворих, не переодягаючись? Але ж так легко переносити інфекцію далі. Контейнерів, які закриваються, у нас немає. Ми вирішили це все брати у водонепровідних мішках. Ну, оскільки ми не носимо кожного дня на прачку, а треба казати, що це відноситься кожен день, треба, дівчатки, щоб ви причалися з мішочком з цим ходити, щоб, якщо вас будуть питати, то ви знали візуально і вспоминали свої рухи, що ви робили. Оце така в нас є інструкція. Я розмножую у вас в мене. Они стали разбирать указ, и, в принципе, они больше обсуждали не то, как его выполнить, а как симпровизировать, потому что не было ничего, чтобы выполнить его точно по инструкции. Ужасно, потому что в одни из отделений были рукавички, и это порадовало. Но заступило того, что эти рукавички они не смогли надеть, бо они были скрайки. Они были не первыми. Рукавички злиплись, бо були брудними. Да, цікава пред'ява в медичному закладі, де все має бути чистим і стерильним. Далі Оксана Григорівна підняла вопрос общения медсестер з родителями. Пожалуйста, не спорьте з родителями. Пожалуйста, об'язняйте лишній раз, що у нас ремонт є все время на постоянний труд. Разні, з кожним днем з ними роботи все тяжелі і тяжелі. Ну і, звісно, не забувайте, що є врач. До якого можна послати маму, а от ви самі з ними не саме не вступати приїхати. На фразе про правильный посыл многие медсестры отреагировали с мешками, такими разными гримасами. Я подумала о том, что, наверное, очень много конфликтных ситуаций, раз все так вот реагируют, там, посмеиваются и вздыхают. И у цьому я згодом переконалася. На такій ось ноті наша літучка закінчилася, і мене відправили з іншими медсестрами на пост заповнювати далі журнали. Я Яна. Я Поліна. Я так, це нового випадку? А? Ну, нового випадку, так. 31.08. Ти римським писала 1-2? Так. Проте писанину перебиває мама дитини, яка тут лежить на лікуванні. Сделайте нам, пожалуйста, компресс. Мама, хочешь? Я сейчас сделаю. Можешь купить меньше? Мама, у вас спирт есть? Нет. Треба буде пить спирт. Из вашего спирта? У нас только спиртовый спирт не выживает. Она выделяет спирт. Там выделяют, это все не там выделяют. Але про прохання мами всі дружньо забувають і беруться знову за журнали. Це буде не контрольний самий ранок. Диспансер, там що, ти їж, давай ще шукати. Скажи, що це треба на капельницю купити. Це потрібно купити для капельниці і манипуляційну звісті. І в цей час я помічаю, що у цієї семирічної дівчинки, якій потрібно зробити компрес, дуже розпухла рука. Если катетер стоит довольно долго, то на руке могут образовываться гематомы, может очень сильно болеть. Поэтому спиртовой компресс – это очень нужная вещь, чтобы разогнать кровь. То есть девочке сейчас больно, и нужно поставить компресс. А тут опечатка Оксана Степановна стоит. А разве надо опечатка? Не знаю. Пока мы записывали дальше все вот эти вот бумажки, это очень долгая волокита, проходит еще время, и к нам снова приходит мамочка. Вам компресс на руку не собирается, да? Вам компресс на руку, мамочка, я вам просто не начинаю спирт. Нам не жалко, понимаете, вам просто у меня проблема, что спирта у вас нет, и вы вам не просто. Да, это такая вот, буквально с нашей стороны, баночку, не просто пить. Ну, да, девчонки, если вы смотрите, я бы не сделала то, что больше.
ваше предприятие. І це дуже важко. І тут медсестри розуміють, що мама дівчинки може піти і поскаржитись на них завідуючий, тож вирішують зробити це першими. Прийшла така ситуація. Мама 17-ї палати Бри приходить до мене і каже, зробіть нам компрес. Я їй об'ясняю, мама, на спирта немає, там є тільки серветки. Який компрес? Куди? На руки. Так вони малюнки, Оксана Георгіївна, їх там не положили, а в бабушку. Хорошо, во-первых, я ще не смотрела, який компрес, куди. Вона кричить, що дитина рука розбивається, вже тут такий скандал закатила. Господи, да ви, і я вже винувата. Ви просто ко мені обіграли, зараз я все уважаю. Схоже, завідуюча не повірила, що спирту немає, і йде шукати його сама. Та в цей же час у дитини продовжує розпухати рука, яка вже потребує допомоги. Де спирт? А тут? Внизу. Немає, я ж кажу, в неї не було його. Так, хорошо, девочки, сейчас я пойду себе кофе куплю. Ну да, клас. Тож, щоб конфлікт не здіймав ще більше галасу, завідуюча вирішує його уникнути за власний рахунок. Ні, ну, послухайте, як я можу для вас положити дитину? Так, а ну то гаманіся. Отак, положити ще з водою. А можна швидко? Отак, гаманіся. Тварі. Ну ти побудь. Думаєш. Ти спокойся, ти чого це не пішла? Не грозна яка. Виявляється, медсестри обурені, що мама дівчинки не пішла купувати спирт, і тепер їм ніяковіти перед завідуючою, яка сама пішла по нього до аптеки. Так, спирт в итоге купила. Оксана Ивановна, завідуюча питала. Щас прийде сказати, ти зближиш на шижі, спирт скаже. Не все сказати, я таке скажу. Завідуюча пішла на свої бабки купила. Здавалося б, вже всі необхідні медикаменти для компресу є. Залишилось тільки піти і зробити свою роботу. Але ж ні. Хай йду сюди, чого це ми будемо йти в палату? Ти палату. Тому тут це буде надо їдати мої рачки чи що? Невже це така помста у медсестер за зіпсовані нерви? Що ми ставимо? В среду мы поступили, сегодня сняли. Уже полку лакала. Прище добавили, да? Чому так аж тікло? І через це непорозуміння зі спиртом дівчинці довелося чекати 2 години. Нарешті руку дитині полікували. Я ж повертаюсь на своє робоче місце. А тут якась новенька мамочка з дитиною. Они пришли из поликлиники вместе с направлением, и они просто не знали, что они будут ложиться в больницу. То есть у мамы не готовы вещи, у мамы ничего нет с собой. Если бы у вас было написано на консультацию, то я бы туда консультировала. У вас написано на старт лечения. Стало быть, доктор точно знает, что вас надо ложить. Пожалуйста, оформляйте историю на приемном покое и выходите с ним. Врач мне объяснил, что он пишет направление о том, что вы будете ложиться в больницу. Не объяснил то, что вам нужно взять с собой. Мне стало интересно, как общаются врачи с пациентами в поликлинике, потому что это же их часть работы, объяснить, что будет с вашим ребенком, и куда вы вообще их направляете, и почему вообще вы должны идти в больницу. Тож я попросила Настю перевірити, чи достатньо надають інформації про стан здоров'я дітей і їхнім батькам. Я поспостерігаю за тим, як лікарі роблять обстеження маленьких пацієнтів у лікарні, де працює таємний агент, за допомогою експерименту. За основу ми візьмемо процедуру щеплення. Для цього мені допоможе маленька Ульянка та її мама Юлія. А за легендою, я буду їхньою родичкою. А я буду спостерігати за розслідуванням Насті з бусу. Та не сама, а разом з педіатром Анною Горбань. Сьогодні Ульяні робитимуть щеплення від гепатиту Б. Ця ін'єкція важлива, адже зробивши її, дитина буде захищеною від небезпечної хвороби печінки. Настя з дівчатками зараз буде заходити до реєстратури. Можна зайти, так? Педіатру, можемо попасть, щоб зробити вакцинацію? Де ви проживаєте? Ми зараз у бабушки просто тут знаходимося. Зараз педіатр є у 5-му кабінеті. Дякую.
Ага, це вже добре, бо на реєстратурі ніяк не відреагували на те, що ми з іншого міста. Йдемо до кабінету і бачимо чергу. Щоб прийти робити щеплення, не обов'язково записуватись. Згідно нової медичної реформи, щеплення можна робити без черги. Тому йдемо. Добрий день. А я з дитиною прийшла. Можна отримати направлення на щеплення? Де ви живете в Броварах? Ми не місцеві. Це ж не важливо. Це ж не важливо. Чому? Тому що чого я буду зв'язуватися з навіть не моя амбулаторія. Ти маєш право зайти, навіть не проживає в Броварах, і зробити право. Згідно закону. Просто зараз згідно закону. Ви юрист? Зараз згідно закону треба вкласти договір з лікарем, а тоді казати згідно закону. Наголошую, коли дитині терміново потрібно зробити обстеження, ви маєте право отримати медичну допомогу у будь-якому медзакладі, незалежно від того, підписали декларацію з лікарем чи ні. Відкрийте закон, подивіться, я вже вам ще раз скажу. От уже в нас іде запис, ті, хто зо мною склав договір, вони вже онлайн до мене записуються. Угу. Все, я маю право, прийняли там, що записано, встать і сказати, а у фідерзінку. Це ніякого відношення до закону немає, це її небажання надавати послугу. Я хочу приймаю, хочу не приймаю, і ніхто мене не має права заставити. Ніхто. Ніхто. Тоді ви порушуєте закон і не хочете просто оглядати дітей. Читайте, що я порушила закон. Добре. От що робити в цій ситуації, якщо от зараз, бачите, протистояння, да, не хочеш її пускати? Іти до завідуючої. Тож так і робимо. Проте завідуючої немає, а є лише її заступник. Ми прийшли до педіатра. Вона нам сказала, що ми не маємо права тут у вас зробити огляд і тут зробити щеплення. Та ви безплатно хотіте? Так, безкоштовно. Ну, так не вийде. Чому? Тому що гроші стоять для вакцини. Вакцина, можливо, і коштує великі гроші, але педіатр безоплатно вакцинує дітей згідно з календарем профілактичних щеплень. Я просто простой врач. Нічого не знаю, хто там і хто має право. Просто з дитиною вже тут сам шварак. І нас схопусять з одного кабінету. Ой, ви сюди на мене ходили теж. Я також не думаю, так що ж неправильно. І все. Ми беременні ходили, з дитинами ходили, сиділи в очередях. Так зараз навпаки полегше, ми зробили. Ну так хто? Настя, хай вона дзвонить головному лікарю. Ви можете зателефонувати зараз і запитати? Посмотрите, ну, врач до 12. Не решает. Она принимает у нее определенный день на независимости 12. Что ж я буду по телефону, вот это, то, что вы мне полчаса говорили, опять ей загружать. И тут до розмови втручається колега заступниці. Какой вам нужно привит? Гепатит Б. Гепатит Б. Ця медсестра єдина, хто вирішила уникнути конфлікту, і вона веде нас до іншого кабінету. Все це відбувається навколо дитини. І за протягом 45 хвилин дитини взагалі не існує. Отже, медсестра, а не завідувач поліклініки, наважується зателефонувати головному лікарю. Їм потрібна гепатитна Б-прививка. Вот що. Можемо ми самі посмотреть і зробити? Так, да, дякую. Ми глянемо вас, да. І зробимо. Угу. Нарешті. Отже, якщо вам відмовлятимуть робити щеплення, запам'ятайте, що закон на вашій стороні. І ви у будь-якій державній поліклініці маєте право зробити щеплення. Повертаємося назад до заступника завідуючої. Ну що, зараз подивимося, як пройде огляд у педіатра. І головне, чи в кінці пояснить мамі, яку вакцину захочуть зробити дитині. Та після телефонного дзвінка від головного лікаря заступниця завідуючої все-таки погодилася зробити обстеження. А яка вакцина, можете розказати? Вам спросіть. Отут от? Так, спросіть, хто робить, вони вам відповідають серію, номер, производителя. Нам просто дають направлення до кабінету щеплення, хоча мали б провести ретельний огляд і розповісти детально все про саму вакцину. Карточку. Так.
присаджуйтесь. Пляшечка, вісно. Отримуйте всю інформацію про вакцину, перевіряйте всі документи на цю вакцину. Не встигли ми присісти, як медсестра швидко йде до холодильника, бере вакцину і вже починає її відкривати. Почекайте. Не розкривайте, ми навіть не подивилися, що це за вакцина. Корейська вакцина в Україні вже 20 років колиться дітям. На цю партію мають бути пакет документів, хай вона вам їх надасть. Він зберігається в вакцинаційному кабінеті. Ми маємо побачити документи на цю вакцину. Документи є. Бачу, що тут є назва вакцини, термін дії та вказана країна виробництва. А флакон ми можемо подивитися. До речі, він має зберігатися в холодильнику. Флакон можете перевірити, пожалуйста. Так, можна подивитися. Температурний режим. Від 2 до 8 градусів температура повинна бути. І головне, заглядайте в холодильник і дивіться на термометр. П'ять. Вищі позначки 5. Він зразу запотіває. Так, і моментально нагрівається. Тут було плюс 6. Плюс 6. То зараз тут вакцина зберігається за правильної температури. І це останній етап нашої перевірки перед щепленням. І там є журнал температурний. Зразу фіксуйте, яка температура в цьому журналі, яким останнім числом вона відмічена. Температурний режим перевірки вакцини в холодильнику немає. Сьогодні 28. Сьогодні 28 число. Тут запис 22-го. Тобто протягом тижня ніхто не знає, що відбувалося з вакцинами. Так, холодильник може відключатися від відключення температури. Зламався агрегат. Це загрожує тим, що вакцина не буде виконувати свою функцію, є небезпечною. Включаюся, будь ласка. Журнал не знімається. Без завідувача я показувати нічого не буду. Те, що ми зараз вас запитуємо, я вважаю, це правильно. Я просто-напросто не зв'язана перед вами. Ні, це обов'язково. Ні, я переживаю за свого ребенка. Ви у твоє часне кабінет теж так спросите? Так, звичайно. Звичайно. Найголовніше питання. Ми можемо робити зараз Ульяні там? Ні, не можемо. Ми відмовляємось робити тут щеплення, адже невідомо, за яких умов весь тиждень зберігалася ця вакцина. Тому з цієї поліклініки ми йдемо. І тепер ми йдемо до приватної клініки, де й покажемо, як правильно мав би лікар оглянути дитину і що обов'язково мав зробити перед щепленням. Перше, я хочу ознайомитися з амбулаторною карткою, тому що Ульяночку я бачу перший раз. Я хочу знати, яка в неї була історія її медична. І я хочу ознайомитися з щепленнями, які проводилися. Та до проведення самого щеплення лікар має звернути увагу на самопочуття дитини у даний момент. Якісь алергічні захворювання, щось таке, що вас викликало занепокоєння, чи стояла вона в обліку диспансерному у якихось лікарів протягом останнього місяця, чим вона хворіла? Звичайно, простудною. Скільки днів ви вважаєте, що вона здорова? Місяць вже точно. Місяць точно здорова. Другий пункт – це те, що лікар має обов'язково задати кілька питань про стан здоров'я дитини. А далі – огляд дитини. Тобто лікар має послухати легені, перевірити горло, температуру та лімфатичні вузли. Ось тепер ви можете порівняти, що робили в попередній лікарні і що роблять тут. Дивимося, щоб животик був м'якенький і щоб розміри печінки і селезінки у нас були в нормі. А тепер переходимо до вакцини. Документ про вакцину гепатиту Б. Необхідно ознайомитись із сертифікатом якості на вакцину, інструкцію з використання, перевірити цілісність флакону та умови зберігання. Вакцина має термін придатності, ми вам її демонструємо. Температура в нас скільки? 5 градусів. Там, де не показали журнал, у вас тут показник. Так, бачите, він має бути на видному місці. На холодильнику. Так. Чітко є сьогоднішня дата і чітко температура. Чи має право пацієнт, тут мама, наприклад, подивитися за тим, як підготовлюють вакцину? Звичайно, повністю в неї очах може бути приготовлена вакцина. Ми ще не договорили про те, що в місці ін'єкції може бути уплотнення, яке може тривати декілька місяців, тобто як шарик такий можна відчувати. Може бути почервоніння до 8 см, це є нормою. Може підвищуватися температура до 38,5 протягом 3-5 днів.
У разі ускладнень батьки мають терміново повідомити лікарю, щоб надати швидку допомогу дитині. Зараз ми заповнюємо інформаційне согласие на вакцинку. Після цього у присутності мами відкривають флакон і роблять щеплення дитині. Уля, яка ти молодець! Трішки боляче, так? Так. Тож тепер ви знаєте, як має проходити процедура вакцинації, як це документально має бути завірено, як має проходити саме обстеження. Тож бережіть своє здоров'я і здоров'я своїх дітей. А я продовжую своє розслідування медсестрою у дитячому стаціонарі в Броварах. І сьогодні зранку медсестра Алла продовжує мене інструктувати в маніпуляційній. Які в плані утилізації всього цього? Так, як і везде, в принципі. Замочування шприцом на годину, волки, контейнер цей. Шприці отдельно, поршень отдельно, циліндр, нічого в мусор, нічого не викидається, ніякий пластик не викидається. Вата замочується. А так, по утилізації просто все замачується, все особливо з кров'ю, все замачується. Розумію, що Алла тут намагається все робити за інструкціями, і це мене приємно вражає. А в цей час до маніпуляційної починають ходити діти на прийом ліків. Я тобі даю два цеху, мам. Рівом. Чтобы не буду проезжать. Лучше долго дня. Да. Сам туда будет пробовать на антибиотик. Взрослый человек. Нагрузка и так большая, но я не ожидала, что может прийти нагрузка с улицы. При этом не было бахил, они были просто в верхней одежде, что уже немного меня потревожило. Она прямая, но там закрыто, никого девушек решил, что? До свидания, ладно, покажи. Мы все надо, там девушки разбудовали. Проба на антибиотик – это очень специфическая процедура, потому что могут быть непредвиденные последствия. У человека может, не дай Боже, развиться анафилактический шок, может проступить аллергия. То есть это должны делать медсестры, которые и умеют это делать, и могут нести за это ответственность в итоге. Это что антибиотиком? Она не знает, что я реагирую. Подожди, я пью все водой, сказала. Проте медсестри погоджуються прийняти у дитячому стаціонарі дорослу жінку. Ще й хвору виходить, якщо роблять тест на антибіотики, і цю пробу ніхто ніде не зафіксує. Ми ще самі без мамки? Ми все вдома. А скільки тобі рочки вдома? 5 вже? Між до мене? У мене 3 вже великих, а дівчинка менша. Вона так хоче, бачить, за серпози не народимі, де народимі. Вже стара, вже не вражається такі віці, як я. Медсестри абсолютно не турбуються про те, що, можливо, хвора жінка сидить тут у маніпуляційній, торкається хлопчика, у якого також слабкий імунітет. І мати великий вже чи ні? І після того, як жінки йдуть, у маніпуляційному кабінеті починають робити укол дитині. А чи що? І укол, боюсь. Дитина пішла, а до кабінету повертається Алла з новими пацієнтами. А мама була тільки з вулиці, але Алла нічого їм не сказала. І це в маніпуляційному кабінеті, де все має бути стерильно, чисто. Тож Алла взяла рукавиці, щоб зробити забір крові, але замість того, щоб їх одягти, зробила з них жгут. Взагалі я працюю в перчатках, але бачу, що це нарушило. І це медсестра каже у присутності мами, не соромлячись навіть. Ну, працювати треба в перчатках. І Алла кудись у справах тікає. А я лишаюсь на підхваті з Наташою. Я сама тут місяць, тільки місяць. І як вам? Ну, катетер я не ставлю. Я вже давно його хочу поставити, але якось ще, кажу, якщо б маму можна було за двері відправити, так, вже, звісно, з удовольствием. Просто треба зробити таку відомість, щоб вони не поняли, що я його не ставлю. Ти, не дай Боже, ложишся в больницю з ребенком. Ти уверен в тому, що там опитні спеціалісти, а на ділі виходить, що, как би, на твоєму ребенку тренуються.
тут держиш, тут ще, а тут мама. Не факт, що з першого разу попереш, ну, да, да, сидять. Ну, или мама уже два раза да, побачила, там уже не хочет, уже чуть нервно. То есть это же ну, не взрослые, это не пожилые люди, как бы это странно ни звучало, это дети. И тут нужно, чтобы у тебя уже был хороший опыт, чтобы максимально безболезненно проводить все эти процедуры. Наташа, да, да. Вот это надо сделать сейчас, вот там дитя, это 15-я палата. Вот, и это, и поставить им татуировку, если хочешь. Угу. Хорошо? Да, хорошо. А вы читаете уже вот эти назначения? Внутривенная капельница. Это физраствор, дексаметазон. Реосорбилат с третьего и... Пойти спросить? Да, если можно. І Наталка, аби себе не спалити, посилає мене розшифровувати написане. Оксана Григорівна, можна вас уточнити, що от це за препарат? Преднизолон, ріосорбілан. Ріосорбілан. Окей. Преднизолон, ріосорбілан. Мені не цікавить, якщо преднизолон з третього, я ж кажу, що це мене дуже. Ви хочете преднизолон потім ввести внутрішнього? Ні. Внутрішньовінного струмену немає, правильно? Куди вона його вводить? Крапельно ведемо фізрошин, дексаметазон відмінено і капельницю – ні. Реосорбілат. Невже вона від мене чекає підказки? Але тут заходить Алла. Капаємо фізрошин, дексаметазон відмінили, фуросемід в кінці. Що це значить? Внутрішньовенну струйну тут не написано. Як це не написано? Преднизолон струйно і фуросемід в кінці аж. Після капання. Да. Капаєш 200 фізрощина і 100 реосорбілат. А все внутрішньовенну струйну потім веду. І преднизолон теж? Ні, преднизолон зразу ведеш преднизолон. Да. Перший піде. Потім підключиш фізіологію реосорбілат, а потім в кінці лазикс. Гадаю, що тепер Наталці все зрозуміло. Треба тут 100 начитись напополам. Листа, так? Треба, щоб Алла зламала, там щось зависає. Незважаючи на те, що Алла вже пояснила, що і за чим водити дитині, Наташа, схоже, досі розраховує, що за неї хтось це зробить інший. І не зрозуміло, чи знає Алла, що її колега взагалі нічого не тямить. Але у цей час Наташа бере шприц і кудись іде. О, що ти? Я тебе сказала, сина держи. Хоча б укол Наташа вміє робити. У нього алергія якась пішла, не знаю, на що їх перший день сьогодні бачу. Але я б так швидко не погоджувалася з тим, що це алергія, адже вже сумніваюсь у компетентності Наташі. Очень хорошо, если родитель как бы сам видит по своему ребенку, что происходит что-то не так. Поэтому мне стало интересно, насколько действительно родители умеют различать какие-то самые банальные болезни, аллергические реакции у своих детей, потому что понимание этого может очень помочь в процессе лечения. Для того, щоб зрозуміти, чи можуть батьки розрізняти алергічні висипи від інфекційних, аби вчасно звернутися за допомогою, проведемо експеримент. Своїх маленьких таємних агентів я відправлю на дитячий майданчик. Ми загримували дітей під такі інфекційні висипи, як кір та вітрянку, а також алергічний висип – кропив'янку. Мені цікаво, як відреагують на них батьки інших дітей. А допоможе мені провести цей експеримент лікар-педіатр Яна Троян. Іде наш маленький таємний агент Ярослав. В неї наша кропив'янка.
Так, наша Ярослава пішла з самим епіцентром діти. Два батька підійшли до майданчика. Пильнують реально. Вже третя жіночка підійшла до майданчика. А як тебе зовут? Мені Ярослава, дуже приємно. Пошли-ка на каруселі покатаємося. Давай. Перший друг нашої Ярослави. Юзефа. Потому ти. Ти зомбі. Хлопчик безтурботно грається з Ярославою, і батьки нікого не спиняють. Зараз на майданчики, думаю, хай виходять наші два герої. Одного із них кір, в іншого вітрянка. Дуже приємно, мене звати Ярослава. А сколько тебе лет? Короче, ты трогаешься до чувака, и он становится за меня, а потом мы вдвоем догоняем тебя. Стоять, розмовляю, батьки по камерам. Давайте играем в вирус. А что такое вирус? Они сейчас смеются, кого он первого заразит. Кажут діти. Тож малеча вже сама розуміє, що з нашими таємними агентами щось не так. Невже батьки такі неуважні? Де ж ще можемо поіграти? Вот там. Да, я потом к вам приезжайте. Хорошо, давайте. Миша. Я? Ну, побачила наших маленьких таємних агентів і відреагувала, просто забирає звідси дітей. Давайте. О, реакція є. Батьки починають забирати дітей. Тому ми разом із лікарем вирішуємо розкривати експеримент. Мене звати Таня, це програма «Таємний агент», новий канал. Чому ви пішли з майданчику? Настільки переживаємо за дітей, що вони у нас слабенькі в організмі. Ні, діти, які були на майданчику, вони не хворі, ви не хвилюйтеся. Це був наш експеримент. А ви зрозуміли, яка там саме була хвороба, хто чим хворіє? Ні, я так не присматривала. Що ж, запитаємо інших батьків. Можливо, вони більш уважно розгледіли. Як ви вважаєте, чим може хворіти ця дитина? Ярославочка, покажіть, будь ласка. Наверно, сонячний ожог. Я не спеціаліст, мені важко сказати, що це таке. Батьки не зовсім орієнтуються у проявах інфекційних хвороб. А отже, настав час лікарю пояснити, що це за висипи і у чому їх відмінності. Почнемо, напевно, давайте з Ярослави. Що в Ярослави і чи страшна це хвороба? На ручках можемо помітити, що в нас є почервоніння такі. Оце такі, як перші елементи з того, як з'являється кропивниця. Тобто це маленькі плямки. Бачите, ми бачимо почервоніння тут і такі плямки біленькі. Ця хвороба не заразна, вона може тільки погіршувати стан тільки самої Ярослави, на інших дітей не впливає. Нам сказали, що схоже на опік. Навірно, сонячний ожог. Так, воно чимось схоже на опік, більше схоже на те, як після пожалення кропивою. Від цього ж і назва пішла – кропив'янка. Кропивниця, вона від чого може з'явитися? Дитинка з'їла там полуницю, наприклад, з'їла дуже багато і такі пішли висипання. Батьки можуть дати дитині протиалергічне. От. І дивитися, як міняється висип. Тобто, поки подіє ліки, це пройде десь 2 години. Хтось з цим зіштовхувався зі своїми дітьми? Було таке, да? Як ви реагували, коли побачили таку… Я розуміла, що це алергія. А що робили далі? Протиалергени давали все. Тобто ви одразу таблетки давали? Сироп. І це правильно. Але якщо висипи не зникають після прийому таблеток, негайно звертайтесь до лікаря. Поїхали далі. Кирило в нас загримований під кір. Бачите, у нас тут є маленькі висипання, які між собою скупчилися і стали так разом. Тобто вони злилися між собою. Вони сиплють зверху вниз. Майже симетрично. А, ось що. Так. То у нас навіть, я так розумію, вже запущена стадія. Так, у нас вже 4-й день. А на перший що з'являється? На перших днях ми бачимо просто хвору дитину на ГРВІ. А потім десь на 3-ю добу в нас помічає, що дитинки з'являється висипання. Тобто це одразу потрібно реагувати? Так, так. Ну, перше, це ми нічим не мастимо висип. До огляду лікаря ми нічим не мастимося. Це захворювання передається через повітряно-крапельний шлях. Тобто, якщо це буде десь там гратися на вулиці далеко одне від одного, то ризик зараження низький. Але ж дітки на майданчику тісно спілкуються між собою. Наш Кирило нормально так бігав, друга собі знайшов, так, Кирило? Той друг міг зараз такий букет принести додому. Так, так. Отже, якщо ви помітили схожі симптоми, негайно викликайте лікаря. Адже кір дає тяжкі ускладнення, якщо вчасно не почати лікування. Давайте перейдемо до того, чого я найбільше боюся в своєму житті, тому що ніколи не хворіла вітрянкою.
чого починається будь-яка вітрянка, це плямка, яка з'являється на тілі дитини. Бачите, тут у нас є маленькі такі плямчики, похожі зовсім на прищик. Ось ці, так? Так, вони без нічого, просто пляма, яка не підвищується над рівнем шкіри. Що з ними далі буде? Чи вони лишаться? Можливо, це подразнення звичайне. От. Якщо це вітрянко, то далі цей прищик починає у нас розвиватися. Проходить ще кілька годин, ми побачимо, що ці прищики стають більше, вони з'являються в хаотичному порядку. І поступово розповсюджуються по всьому тілу. Вітрянка в нас асоціація зразу йде з зеленкою. Можливо використання, але тільки після огляду лікаря і є зараз другі альтернативи зовсім, які без барвників. Адже фарбник маскує висип і лікар не зможе ретельно оглянути вашу дитину. І головне, що ми вас навчили сьогодні, як відрізняти інфекційні захворювання від алергічних. Тож ніколи не займайтеся самолікуванням і в першу чергу йдіть завжди до лікаря. Та найнебезпечніше дитина себе почуває, коли тільки з'явилася на світ. І перша домівка для немовляти – це пологовий будинок, де мають бути комфортні умови і стерильна чистота. Тож перше, що я зробила, переглянула відгуки про державні київські пологові будинки і натрапила на повідомлення про один з них, в яких думки і породіль розділилися. Попадати сюди не советую. Ребенок може родитися без присутствия персонала. К роддому претензий нет. Весь персонал профессионально делал свою работу. Денег не требовали. ЧП случилось в киевском роддоме номер 3. Алина родила девочку путем кесарева сечения, а на следующий день Алина умерла. Тож ми долучаємо до нашого розслідування ще одного спеціального таємного агента. Знайомтесь, це Марія. Я більше 10 років працювала медсестрою. В психіатрическом відділенні, в хірургическому, в стоматології, але в роддомі у мене стажа не було. Я йду устраиваться в этот роддом, щоб посмотреть, як працює медперсонал і як там відносяться к новорожденным. Здравствуйте. Ирина Анатольевна, заведующая отделением. Очень приятно, Маша. Хотела узнать, нет ли у вас вакансии медсестры? Ну, у меня детское отделение. Пойдете? Пойду. Устроиться было туда очень легко. Мне сразу сказали, пойдете в отделение интенсивной терапии для новорожденных медицинской сестрой-манипулятором. Хочешь, забирать ее сегодня, если она согласна? Акклиматизация. Да. Стажировка. Пойдем сейчас в раздевалку. Встретила Алла Николаевна, старшая медсестра, и повела меня сразу в раздевалку. Пойдем прямо. Так, Конечно, первое, что меня повергло в шок, это раздевалка. По правилам в роддоме должна быть комната специальная, оснащенная для медперсонала, чтобы через подвал не идти, не цеплять всех микробов, и потом этих микробов приносить в детское отделение к маленьким деткам, незащищенным совершенно. Вот, третий этаж. Или называешь, или акушерство открываешь. Ключ только у сотрудников. Никто чужой туда попасть не может. Это палаты. Угу. Мамы лежат здесь. У нас две интенсивки. Вот один пост замывается, а этот отставляется. Угу. А вот вторая интенсивка. Вот у них уже клиент. Один есть. Отделение интенсивной терапии. Это закрытый блок. Попадают детки, которые родились с какой-то патологией. Например, недоношенные дети, подключенные к аппаратам, к капельницам, чтобы поддерживать их жизнедеятельность. Я тебе Машу оставляю. Хорошо. Маша. Маша, Наташа. Очень приятно. Я тоже новенькая, так что я попросите все. Там батюшка проходил в перспективе. Ну, каким было? 10 вечера. Сюда прям крестить приходят, да? У нас, если тяжело, было, знаешь, никакой. Как дальше сложится, аж никто не знает, как покрестить. Тож, інтенсивна терапія – це дуже важливе місце. Тут діти знаходяться на межі життя і смерті. Будь-який мікроб або неправильна медична маніпуляція може вартувати дитячого життя. Наташа, ти недавно туди? Так, да, може бути з полгода. Я теж поначалу плакала. Але нічого, там втяглася, так наче забоління. Перше, що я побачила, вона вначале потрогала своє лице, поправила лампу, яка світила над дитиною. Потім вона цими ж руками
начала лезть ребенку в рот. Меня это очень возмутило, что надо было вначале продезинфицировать руки, помыть их перед тем, как к ребенку прикоснуться. Так что мы сейчас утверждали, что можно работать. Вот так, и сутки трое, и сутки двое. И через сутки, а потом я беру себе булы. Шапочка, маски и перчатки – это то, что должно быть одето в первую очередь обязательно. В отделении было достаточно прохладно. Персонал был одет в жилетки сверху костюма. А я знаю, що за нормами температура повітря у приміщеннях перинатального центру повинна бути не нижче 25 градусів. А тут у палаті ще й відчинені навстіж двері. Открытые двери в отделении грозят новорожденным деткам простудами с последующими осложнениями. Сейчас я попробую кровать, чтобы сложить только... Вы нагрелись в кровати уже? В кровати? Да. А це ж стягнуть дуже швидко. Добре, що хоча б роздягнутих повністю немовлят вкладають під ультрафіолетову лампу, яка має забезпечувати оптимальну температуру для покращення реабілітації малюка. Але чомусь одне немовля дуже розкричалося. Тож лампа гріла дитині лише ніжки, а так немовля лежало у холоді. Дочка, ти що, чуєш, помочь? Я нічого, я зараз хочу поплізнути його, щоб потім на коплені не сідали. А чем это делать? Дочка, просто обычно кирпичок. И вот, нарешті, я вперше побачила, что тут используют рукавички. Але чомусь ми не виходимо на вулицю, а зупиняємось на сходах біля відділення. Там вообще висят таблички, что курение запрещено. Но медсестры даже этого не придерживаются. Они курят на лестничных клетках с открытыми окнами. Считается хорошая больница. Кому я? Пока людей столько времени. Кому как понимаешь, кто как попал. Да. И кто чего ожидает от роддома? Да, от роддома. Угу. И сколько сейчас роды стоят? Профессорский добровольный внесок при 4 тысячи. Так, смотря у кого. То есть у каждого свои расценки? Три, два. А, да тогда вы что? Какую цену доктор назначит такая? Как себя доктор оценивает. Как себя доктор оценивает? Ну, хочет за улыбку, за их, чи там комусь бы рассчитывать на бабло. Давай, приходит детство, думает, что я тут тоже бюджет на поворот разрушить. Ну, смотрю, тоже думают. Некоторые бабки отходили и ожидают, что, понимаешь, там... Поднялись в отделение, но одежда, в которой они курили, осталась той же. Детки, грудные, только родившиеся, только вдохнувшие первый раз кислород, и тут же к ним подходит медсестра, пропитанная этим запахом табака. Это все неправильно. А як же майбутнім мамам презентують цей пологовий? Чи знають вони про все, що на них тут очікує? Напередодні я записалася на екскурсію у пологовий, в якому працює таємний агент. Як його презентують та чи всю правду кажуть майбутнім мамам? Зараз я з'ясую. Добрий день, будь ласка, екскурсія на 11 годину суток чи не більше? Це наша школа мама, після школи мама екскурсія. Проходіть, представлюю. А, дякую. Я прочитала на сайті пологового будинку про ці курси, і вони не безкоштовні. А з мене не взяли жодної копійки. Що це за акція благодійності? Довгий народом можна зробити, щоб таку важну річ, як зібрати оставшися пікаріння крові, витягнути місцево працівки, і оконсолювати, буде стоїть 8 тисяч гривень. Це точно школа мам? Я думала, нам про пологи будуть розповідати. Це Тарас, швейцарський банк. Большую перспективу имеет как раз не пуповинная кровь, а пуповинная ткань, безэнхимальная. По сути, эти клетки есть предшественниками наших внутренних органов. Семья лишь платит авансовый платеж, который составляет 250 евро.
Я перепрошую, а екскурсія хоча б буде сьогодні? Вам дуже внимання. Давайте накидочки покинути. Ну, нарешті, не минуло і години. Смотрите, девочки, у нас более 13 роддомов. Никакая женщина в коридоре не рожает. У каждой свой индивидуальный роддом. Все самое необходимое в каждом роддоме будет. Специалисты у нас все самые лучшие. Вам даже доброжелательно относятся. Поэтому страшных никого нет, никто никого не ругает, не оскорбляет. Мы сейчас договоримся, потому что они все в работе. Туда нас пустят, заходят. Олена веде нас до відділення, де народжують жінки, а мене про медичну довідку ніхто не запитав, та й хто я, взагалі не цікавився. Може, нас хоча б у порожні зали заведуть? Заходіть, заходіть. Всі зайшли, секундочку, так, голубу вам дам. Дівчинка Іра, голубу у неї що, зараз перейми? А нас заводять просто сюди. Всі з аналізами, всі в аналізі, тому не переживайте. Акушерка відверто бреше, адже, наприклад, моєї довідки ніхто не питав. Значить, от така атмосфера сімейного родзалу. Страшно? Не страшно. Вам нужна сюди ще на Ютубі класна музика. Це для того, аби не помічати, як під час перейм до тебе заводять з десяток незнайомих людей? Виходіть. Легких родів. Не спугала атмосфера. Здається, не одну мене насторожила ця екскурсія. Там дівчинка родила вже. Ми посмотримо зараз, заглянемо. І ви побачите, що ж така атмосфера пустила. Акушер веде нас до родової зали, а це суворо заборонено. Адже новонароджена дитина має ще слабкий імунітет, і будь-яка бактерія може нашкодити їй. Хоча перед нами кілька лікарів. Може, буде хтось зупинить цю делегацію? Це наші доктора і акушер. Ні, ніхто не зупинив. Акушерка також без стопів, адже вона заводить нас до родильної кімнати. От це вже тільки родила мамочка. Ми зайшли після цього. От, мучка, посмотрим, а то не боятися, що мама вийде. Красиво! Скажи, дівчатки, це стульчик. На них хорошо сидеть уже, подпроваливаешься, когда уже подтупки должны. Не испугала? Схоже, настрій екскурсанток турбує Олену більше, ніж стан породіль. Тут ниже этажом спускаемся в отделение пустырей. Входим в отделение в бахилочках, в накидках. И у нас нет такого, что вот потоки туда-сюда ходят, потому что в палатах лежат младенцы, понимаете, вы же сами заинтересованы, что никто ничего не видит. Тобто санітарні норми, які мають дотримуватися в пологовому будинку, акушер все ж таки знає. Чому ж ми зараз їх порушуємо? Аж тут раптом… Проходите. Спасибо большое. От і… Все. А що це щойно було? У нас нет такого, что вот потоки туда-сюда ходят, потому что в палатах лежат младенцы. Видите, что они в тапочках уличные пошли туда. Девочки, бахилы-накидочки, бахилы-накидочки. Так кто это был? Они здесь лежат. Это послеродовые, выходили на базар. Вы уверены в том, что кажете? Это, смотрите. Это отделение закрывается всегда, потому что, знаете, что бывает с мужчиной, кто-то пришел, что-то с краешку взял, не дай бог, чтобы с ребеночком не ушел. Щось легенда екскурсовода посыпалася. Заходите. Поздравляйте, два малыша, две мамы. Ну а далі, без жодного докору сумління, Олена водила нашу вагітну делегацію палатами з новонародженими, навіть не спитавши дозволу у мам. На щастя, у мене є медична довідка і я здорова. Та бозна, хто міг бути на моєму місці. Не спугала атмосфера. Понравилось? Желання раз, два, підписати мені карточку у холодного лікаря. Три, це зробити у нас ще, понятно, так? На цьому екскурсія закінчилась.
Отже, тут рекламують пологовий будинок як тільки можуть, навіть не усвідомлюючи, що на очах майбутніх мам самі медики порушують правила лікарні і можуть інфікувати чимось щойно народжених немовлят. А я продовжую свою роботу, і сьогодні медсестра Наташа навчить мене, як робити щеплення. Та працювати ми не починаємо, а йдемо вже до знайомих сходів на перекур. Я не люблю. Ну, як ти будеш з виходом не приступати? Валентина Івановна, ти просто не лише тут всі проблеми. Наталка почала мені жалітися, що графік, на який вона погоджувалась, зараз їй починають змінювати. І це її абсолютно не влаштовує. І от вона мені жалувалась на те, що ще за таку зарплату я повинна працювати по суботам. А ставка медсестри – около 4 тисяч, 3700. Тож після відвертої розмови йдемо до кабінету щеплення і в коридорі натрапляємо на відвідувачів. Це так шукалось. Давай я скажу. Я вже не знаю, це просто для того, що... Виявляється, до новонароджених хотіли потрапити відвідувачі із температурою. Тут своїх вистачає, чи в больних хворих. І слідуючий раз, щоб не приходили, ви взагалі в роддом не повинні заходити. Коли я побачила цю ситуацію з посетителями, мені дуже... Понравилось, что старшая медсестра сделала замечание. И це правильно, тому що присутність членів родини за наявності проявів інфекційного захворювання в акушерському стаціонарі не допускається. А ми розпочинаємо нарешті працювати. Сьогодні Наталка робитиме новонародженим БЦЖ – вакцину проти туберкульозу. Я БЦЖ всегда розкажу в маски. Я одягаю маску, тому що це живая вакцина. О, нарешті я побачила медсестру, яка робить маніпуляції у масці. Ми відкриваємо упаковку нову і ставимо галочку. Ну, щоб розуміли, що вона відкрита. Для БЦЖ тут отдельний холодильник. Зверху температурний журнал. Утром і вечором я тут відмічаю температуру. Температуру треба заглядувати в холодильник, тому що... Бывают скачки, перепады по напряжению, для всех вот такой, там надо не больше, плюс 8. Отже, Наталка робить усе правильно, але я побачила одну важливу помилку. Усю процедуру Наташа робить без рукавичок. Але ж так категорично заборонено. Цим інфіляцією ми будемо робити в перчатках. Я би це вже зробив вісь, тому що дуже рідко є перчатки по розміру. 4 тисячі від розміру S. Делать, если только я могу набрать больше перчатка, то быстрее я не делаю больше перчатка, потому что когда я перехватываю швець, я просто выйду. Тобто замість того, щоб не помилитися і не зробити зайві проколи малюку, Наталка робить щеплення без рукавичок. Але, як з'ясувалося, тут проблеми не тільки з рукавичками. Стерильна пеленка, вони є тільки на третьому этажі. Чого? Ну, здесь нет стерильного. Ну, я беру одного полотенца, потому что я пишу стерильного пилона. Так само відбувається з лотками, яких також бракує у відділенні. Я себе сиділа з перчаток. Видела, що до цього все так кроватко так бросається, і все. Ну, как бы. Ну, это такой баланс, который... Очень много вопросов, которые я до сих пор не могу найти ответ. Тож, коли усі вакцини розведені, Наталка миє руки і направляється на маніпуляції. І клеєну ручку освобождаємо. По поводу прививочки, сутки не мучимо. Купаємо тільки завтра вечором і раніше. Через 1,5-2 місяці в місті ін'єкції у вас буде двійничок. Так має бути. Не пугаємося першим ділом. Мне очень понравилось, что Наташа проводила инструктаж перед каждой прививкой. Очень трепетно и заботливо относилась и к мамочке, и к ребенку. Перед каждой вакцинацией мыла, обрабатывала руки, при том, что такая проблема у них с перчатками. Ну,
Смотрите, беленькое пятнышко, оно на глазах становится меньше, видите? Угу. Через 5-10 минут оно рассосется. И угу. Вот в этом месте у вас потом будет маячок. Все, всего хорошего, до свидания. Здесь все. Насправді, зараз можна було би потішитись, адже Наталка тут чи не єдина, хто дезінфікує руки перед контактом з дитиною, не маючи рукавичок. Усе чітко пояснює батькам, але той факт, що медсестри і Наташа курять, а потім у тому самому одязі роблять маніпуляції малюкам, не виходить у мене з голови. Адже медики мають суворо дотримуватись усіх правил і норм увесь час, доки вони на роботі. Тільки тоді дітки будуть у безпеці. Моє розслідування у дитячій лікарні показало, що іноді діти там можуть бути незахищеними, адже деякі медсестри нехтують важливими нормами. Я ж з'ясувала, що не всі медпрацівники в дитячій поліклініці знають свої обов'язки. Тому що потребувати якісну медичну послугу дитині, батькам потрібно не боятися наполягати на своєму. Наше розслідування показало, що у відділенні інтенсивної терапії, на жаль, не всі медсестри дотримуються суворих санітарних норм. Тож обирайте уважно пологовий будинок та бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх дітей.